Ніколи не є легко сприймати критику. Ми, як люди, більше схильні критикувати всіх, але не себе. Ми хочемо про себе чути лише добрі речі. І це не є погано. Проте потрібно пам'ятати, що ми не ангели, і кожен з нас робить ту чи іншу помилку. Нема людини без гріха. Безгрішний є тільки Господь. Коли людина чує погані речі про себе, то в неї відкриваються захисні механізми. І вона стає в таку позицію нападу. Але нам вартує розрізняти критику, оскільки вона є двояка. Є критика, яка може допомогти нам побачити свої недоліки. Коли ми звернемо на це увагу, можемо стати кращими. Ісус в Євангелії від Луки 17:3 каже: «Уважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому. Як він покається, прости йому». Коли нас критикують люди, які бажають нам добра і для того, щоб ми ставали сильнішими, то нам вартує прислухатися і зробити певні висновки. Інколи така критика може вивести нас із певного захоплення собою, може бути холодним душем, який скеровує нас у правильний напрямок. Проте є також критика, яка руйнує нас як людей і принижує нашу гідність. Така критика є руйнівною. У будь-якому випадку, якщо ми хочемо когось скритикувати, то вартує поставити собі запитання, чому я хочу це зробити? Що мною так насправді керує? Бо інколи за критикою криється жаль, образи, помста, ненависть. Інколи людина виправдовує себе, що вона це робить, бо хоче, щоб людина змінилася. Але чи у твоєму намірі є справді присутня Христова любов? У першому посланні до Коринтян 16:14 апостол Павло говорить: «Нехай усе у вас діється в любові». Отож, якщо нема там любові, то навіть ця критика, яка хоче допомогти, вона зруйнує людину. Як нам, християнам, захистити себе перед критикою? Коли Ісус стояв перед Пилатом, і його один із сторожів вдарив в обличчя, Ісус каже: «Якщо я зле сказав, доведи, що воно погано. А якщо добре, то навіщо б'єш мене?» Івана 18:23. Тим самим Ісус нам показує, що ми можемо себе захистити перед критикою. Нам потрібно вміти оцінити, якою є критика. Ба навіть спитати цю людину, чому ти це робиш? Інколи це непросто, але в Господі наша сила і підтримка.